На Золочівщині жнивують. Цього літа погода особливо примхлива. Часті дощі не дозволяють аграріям працювати в повну силу, щоб швидше зібрати врожай. У нас позавчора буквально більше 50 мм випало осадків вечором. І от ми вчора стояли, не могли косити, і сьогодні. Зараз тільки настраюємося на те, що будемо пробувати косити. У нас цього ранніх зернових 1200 гектар. Ну, ми в основному, коли все нормально, коли дозволяє погода, ми вбираємо десь 100-120 гектарів в день. Тому будемо надіятися, що вже далі буде сонечко більше нам світити, і ми швидко завершимо все ці роботи. Урожай цьогоріч добрий, але міг би бути ще кращим. Землю підживили не так щедро, як зазвичай, розповідає керівник підприємства Микола Борух, адже ціни на мінеральні добрива дуже виросли. Та попри все, у господарстві на першому місці – розвиток та добробут людей. Гроші інвестуються в виробництво, та не забувають тут і про заохочення працівників, які віддано працюють на землі. Я вам скажу так, ми надіємося всі самі на себе. Тому все те, що було в господарстві, всі ті якісь фінансові ресурси, які ми отримали по року, ми все вкладували в розвиток господарства. Купили цю зелену, новий комбайн в цьому році. Це білоруський Полісся. Я думаю, що дуже хороший комбайн. Правда, ціна виросла до 2 мільйонів з половиною. Ну, все рівно, він своє дроби. У нас колхоз хороший. Гроші заробляємо, платять постійно. Хочеться робити, коли відносяться до тебе, як до чоловіка. Коли що надано техніку, все тобі предоставлено. Ти не бієш, не просиш. Я ж з таким председателем можна працювати. І нужно. Максим Забелицький – головний інженер господарства. Та побачити його, як і інших фахівців сільгоспідприємства за кермом комбайна чи трактора – справа звична, каже директор. Ну, ми любимо землю. Ми виросли з дитинства на землі. Займаємося цим далі. Сам Микола Григорович – аграрій із великим стажем. Трудиться у Довжику з кінця 60-х років. Добре розуміє, що потрібно для розвитку успішного агропідприємства. Важливо, каже, щоб не заважали працювати аграріям. Ну, такий примір, простий. От нам сьогодні потрібно зробити ідентифікацію тих самих животних. Да? Поїхали, взяли щот, щоб проінфікцірувати животних. І виходить, щоб купити 100 номерів, 100 на 100 голов ідентифікації, треба заплатити Києву 6200. За кожен номерок, який вставляємо в вухо, 62 гривні. Да? А скажіть, а чого в Києві платити 6200? Чого не в Золочів, хоча б в області? Да? І це ми називаємо, що це от все на містах буде. Так мало того, я думаю заплатити, потім відтілятот, потім паспорта. Я завжди казав так. Подивіться, коли людина рождається в Довжику чи в Золочі, да? Її де реєструють? По місту рождення, да? А в нас рождається теля, і ми повинні у Києві його реєструвати. Кому це треба? У господарстві прагнуть до рентабельності, але працюють не лише заради неї. Микола Борух переконаний, що ж це за господарство, в якому нема великої рогатої худоби. Тому, незважаючи ні на що, поголів'я не скорочує. І молоко у довжанських корів смачне та корисне, бо випасаються вони на мальовничих місцевих луках. Сьогодні в нас животноводці держаться на грані 5-10% рентабельності. Некоторі думають, що на животноводці, в сільському хазяйстві, люди щось мають. Да ми просто мені, проробившому 64-го года в сільському хазяйстві, 51 год, мені просто стидно приїжджати в хазяйство, якщо не буде ні корови, ні теляти, нічого не буде. Посів пшениці, жита, гречки, соняшника, тваринницький комплекс. Директор опікується, щоб агропідприємство процвітало, адже це запорука добробуту людей, за яких він відчуває відповідальність. Він не може дозволити, щоб люди, які присвятили своє життя праці на землі, купували хліб втридорога. Тому у селі печуть свій хліб, смачний і за доступною ціною. Та розвінчують міфи, що з пшениці 6-го класу не буде гарного хліба. Оцей хліб із зерна 6-го класу, то є з урожаю. Нема тут ніяких добавок, нічого. Тут є мука, сіль, дріжджі, ну і, звісно, вода. Коли ми приїхали до господарства, жнива були у розпалі. А поля, на яких збіжжя вже зібрали, відразу готували під майбутній урожай.
бо селяни знають літній день, як і весняний, рік годує.